Дівчата, доброго дня. Я кореспондент. Запитую точку зору. Ви сьогодні тут відстоюєте позицію яку? Дівчата, доброго дня. Я кореспондент. Ви сьогодні чого тут, а не на парах? Слухайте, ми самі не знаємо, чого тут. Ну, логічно. Логічна відповідь. Гаразд, кого зараз праздити, дозвольте? На час сплошні праздити. Доброго дня. Я кореспондент. Можна запитатися? Ви, я розумію, представники університету. Так? Студенти-викладачі. Студенти і викладачі. Хорошо, а з якої причини? Тобто сьогодні відгул, що дійсно, як люди кричать, не на парах студенти, а... Є студенти, у яких є перша пара, в яких є третя, четверта, п'ята пара. Тому ті, які вільні, прийшли на захід. Хорошо, це, ну, а що ви відстоюєте взагалі? Ми хочемо, щоб земля належала нашому університету по праву, оскільки ці землі передані нам у користування Міністерством аграрної політики. Зрозуміло. Представтесь, будь ласка, хто ви є? Я викладач факультету обліку та аудиту. А як вас звати? Олена Анатолійовна.